Харчів удосталь. Цього року Кіровоградщина на четвертому місці в Україні за кількістю вироблених харчових продуктів. Передовиками галузі в області лишаються виробники олії та жирів. За останні два роки їх почали виробляти вдвічі більше. Значно підвищилось на Кіровоградщині ще й виготовлення борошна, круп та кондитерських виробів. За словами спеціалістів, нині область 100% забезпечена харчами власного виробництва, тож тепер орієнтується і на зовнішні ринки збуту. Віктор Федорович Микулович наголосив, наше спільне завдання – стимулювати подальший стабільний розвиток аграрної галузі, забезпечити гідне місце української агропромислової продукції на світовому ринку. Внутрішній ринок України, він майже насичений, на ньому тісно. А з урахуванням того, що ми різко нарощуємо темп, потрібно шукати зовнішні ринки. Ми вирощуємо продукцію, потім вона в нас гниє, не знаємо, куди діти. А в Москві і в московському регіоні, як населення загальне якого більш ніж 20 мільйонів, близько 35, якщо з пригородами, 20 самої Москви. От вам ринок.